Постачальників особливо небезпечних психотропних речовин затримали у Тернополі. Учасники злочинного угрупування організували канал постачання наркотиків з Китаю в столицю України, а вже звідти в Тернопільську область. З метою організації постійного роздрібного та гуртового збуту наркотиків члени угрупування винайняли приміщення у Тернополі. Небезпечні психотропні речовини продавали під виглядом сумішей для куріння та аромоміксів по території усього західного регіону України. Обласна СБУ викрила та припинила діяльність злочинців. Ними виявились мешканці нашої області. В обласному центрі затримані займались контрабандою, незаконним придбанням, перевезенням, пересиланням, зберіганням та збутом психотропних речовин. У членів угрупування виявлено і вилучено обладнання для приготування та фасування наркотиків, значну суму коштів, а також майже 2,5 кілограми готових до вживання наркотичних сумішей. Проти 6 членів організованої групи порушено кримінальну справу, повідомляють у прес-центрі обласного управління СБУ.